13 випадків порушення режиму тиші напередодні зафіксували в зоні АТО. На Донецькому напрямку з автоматичних та протитанкових гранатометів найманці вели вогонь по Авдіївській промзоні. Опорні пункти поблизу Майорська обстріляли зі стрілецької зброї. На Приморському напрямку наші укріплення поблизу Новотроїцького накрили з гранатометів. На кожен обстріл ворога сили АТО змушені були відкривати вогонь у відповідь.